одесити самі определять, як їм називати вулиці в своєму місті. Отут цікаве питання, до речі. А давайте просто на секундочку, на цьому зупинимося. На секундочку зупинимося на цьому. От що тут важливіше? От пан Михайло каже, хай одесити самі вирішать. Звісно. А от з одного боку, у нас з одного боку є закон про декомунізацію, а з іншого боку є, наприклад, ну там якісь петиції, громадські слухання. Всі ті що має переважити? Петиції мають бути в рамках закону. Якщо хтось намагається порушити закон і всупереч закону про декомунізацію провести назву, яка не відповідає закону про декомунізацію. Він підпадає. А зараз ми будемо слухати співробітника інституту нас пам'яті, він пояснить. Це закон. Я все ж таки договорю. Якщо хтось намагається, то тут має включатися МВС. МВС буде працювати, буде відкривати справи, буде передавати на суд, на прокуратуру і так далі. І ці справи мають носити не тільки адміністративний, а й, дуже перепрошую, кримінальний характер. Бо це знов-таки внесення розбрату в суспільство, яке в нас є кримінальним злочином.